Цьогорічна акція наближається до завершення. Захід розпочався о 12:10. Виступали музиканти та хореографи. Тетяна Медвідь, жителька Миколаєва, прийшла до Каштанового скверу разом з подругою. Участь у акції взяла вперше. Я вважаю, треба робити добро і допомагати хворим дітям. Все залежить від нас. Хотілося, щоб було більше залучених людей, але все добре, все гарно, всім доброго настрою. Катерина Кондюк прийшла на концерт разом з чоловіком та дочкою. Каже, вірить, що пожертвовані гроші витрачаються за призначенням. Про цю акцію ми вже знаємо з моїм чоловіком багато років. Вона проходить кожен рік. Ще з студентських років, я пам'ятаю, завжди в цей час, в травні місяці, завжди проходить ця акція. Я не знаю, на чомусь я довіряю ці акції, тим паче, що це про дітей, це про допомогу дітям. І я долучала до цієї акції, ще коли не була навіть матір'ю, от тепер в мене вже двоє дітей. Я знаю, що таке діти, що таке дитяче здоров'я. І є такі діти, котрим нема кому допомогти, і хочеться їм допомогти якнайбільше. Благодійна акція «Серце до серця» відбувається 14 років поспіль у всіх регіонах України. Протягом минулого року на Миколаївщині люди пожертвували 109 818 гривень 17 копійок. Ми збираємо кошти по всім регіонам, по всій області, по місту, різним вузам, школам. Кошти на закупівлю медичного обладнання в обласну дитячу лікарню. Тобто ми спрацюємо лише з обласною дитячою лікарнею, ми або закуповуємо якісь її відділення. Минулого року ми закуповували відділення для слуху, позаминулого для в офтальмологічне відділення, а цього року ми закуповуємо в кардіологічне відділення для закупівлі обладнання для цього відділення. Збір грошей ще триває. У нас майже 100 волонтерів зараз по всьому місту курсують, по всім районам, для того, щоб збирати кошти. І потім у нас буде такий великий фінальний підрахунок, скільки ми зібрали по місту, скільки ми зібрали по області Миколаївській, і потім по всій Україні, і десь приблизно через місяця півтора-два, ми вже будемо знати, на яке місце по всій Україні ми посіли, скільки коштів зібрали. І сьогодні всі волонтери ходять зі скриньками, розповідають про акції, клеють сердечка тим, хто закинув у нашу скриньку кошти. Концерт тривав до 15-ї години. Протягом заходу волонтери зібрали 4348 гривень 20 копійок. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.